Шановні друзі, всім доброго дня. ДТП в Києві на Троїщині, на Маяковського. Будь ласка, подивіться, зараз Honda намагається повернути ліворуч, повертає, пригальмовує, і в неї на повному ходу врізається Porsche Macan. Вони зупиняються, підбили ще одну автівку. ДТП було з потерпілими, але без дуже тяжких травм. Водіїв усіх задули. Вони без ознак алкогольного сп'яніння. Будь ласка, подивіться ще один ракурс. Ось удар, і автівку відкидає на ще один автомобіль. На щастя, обійшлося без дуже травмованих людей. Присилайте, будь ласка, фото і відео на наш Viber Telegram 0937713333. Ось бачите, Honda розбита, уткнулася в автівку. Porsche Macan зупинився трошки далі. Всім бажаю вдалого дня. Присилайте фото і відео. Ваш Влад.